Кіровоград – столиця легкої атлетики України. Про це говорили учасники і тренери чергового чемпіонату, який проходив у нашому місті на стадіоні «Зірка». Цього разу серед юнаків та дівчат 2001 року народження. 7 медалей на чемпіонаті України. Стадіон «Зірка» цьогоріч приймав вже 5 національні змагання з легкої атлетики. Цього разу серед юнаків та дівчат 2001 року народження і молодших. Отличие этой возрастной группы, что это первая возрастная группа, которая соревнуется на чемпионатах України. Поэтому для них все впервые. Вот, у них бескомпромиссная борьба. Участников очень много. Это самое большое количество участников в этой возрастной группе. Вот, ну и вот, приятно вот, смотреть на вот, неожиданности, что ребята из маленьких вот, городов. Учасниками чемпіонату країни стали 760 представників королеви спорту із 25 команд. Збірна нашої області була на турнірі одною із найчисельніших. Наша команда, ввиду того, що соревнования проводяться в Кіровограді, дуже багаточисленна. 58 чоловік приймають участь і представляють різні райони Кіровоградської області і обласний центр. Ну, я могу назвать районы, которые представляют своих спортсменов в сборной области. Это Новомиргородский район, Александровский, Маловысковский, Знаменский, Александрийский, Гайворонский, затем Добровеличковка даже уже появился спортсмен. И, ну, почти треть районів мають своїх легкоатлетів в збірної області. Кіровоград учасники та судді чемпіонату називають легкоатлетичною столицею України. Тут вже вот, в течение полутора місяців вже пройшли 5 соревновань по легкій атлетиці. Це і Кубок України в серед дорослих, і чемпіонат юношей з старшої возрастної групи. І зараз вот, вже посоревновались юніори, а тепер вот, соревнуються малыши. И в конце месяца уже опять отборочные соревнования на чемпионат Европы вот, среди юношей и чемпионат мира среди юниоров. Опять вот, Кировоград. Вже у перший день турніру наші легкоатлети завоювали 3 медалі. У бігу на 2000 метрів з перешкодами чемпіоном країни став вихованець другої спортшколи Вадим Дішков. Своєму успіху стаєр завдячує умовам для тренувань і тренеру. Завдяки тому, що у нас є такий стадіон, він дуже хороший, ну, на ньому дуже приємно бігти. І я думаю, завдяки своєму тренеру. Він мене готував, тренував. До головних змагань сезону готувалися з початку року, розповідає тренер Вадима Дмитро Капінус. Спортсмен целенаправленно готувався к соревнованиям этим. Перший старт на чемпіонаті України зимнім по кросу був базовим. Залаживали хорошу базу. Основний старт вчора, сьогодні на стадіоні «Звезда», чемпіонат України, іменно по 2001 году, по якому виступає і спортсмен. Результатом доволен. Ще одну нагороду у скарбницю збірної області приніс Денис Баранов у бігу на 400 метрів. Також чемпіоном України у перший день чемпіонату став Олег Тикул у стрибках у висоту. Кіровоградець подолав планку на висоті 183 сантиметри. Деякі результати наших легкоатлетів прогнозовані, але були і приємні сюрпризи, каже головний тренер збірної області Володимир Абраменко. Удивило те, що два чоловіка вже мають після першого дня золоті медалі. Якщо победа Олега Тикула в прыжках в висоту була прогнозуема, тому що він і зимою був победителем в этой возрастной группе, то Вадим Дишков, который выиграл 2000 метров с препятствиями среди юношей за явным преимуществом, ну, это приятно удивил, тем более, что он улучшил личный рекорд в сравнении с прошлым годом, когда он был четвертым по этой возрастной группе, почти на 20 чем-то секунд. Кроме этого, вчера серебряным призером стал Денис Баранов из Новомиргородского района, тренер Александр Дориенко. Он занял второе место на 400 метров среди юношей, причем победителю проиграл всего лишь 6 сотых. Другий день змагань розпочався із ще одної медалі Вадима Дішкова, який фінішував третім у забігу на 3000 метрів. Не вистачило фізики,
Вчора виложився, а сьогодні вже не так, як вчора. Ще одною причиною лише третього місця Стаєра стала його травма, отримана у першому забігу. Немножко задня поверхность бедра подвела, может быть, из-за того, что спортсмен младшего возраста еще не готов до таких больших нагрузок. Ведь 2000 с препятствиями вчера бежать, сегодня тройку. Будем над этим работать. Вчера было падение на последней яме. В принципе, ноги немножко ватные сегодня. Попереду Вадима Дішкова та його наставника ще не один турнір. Спортсмен будет выступать осенью на чемпионате Украины, и будем уже подключать его к опыту, набираться опыта в беге на препятствиях по взрослым, 99-й. И в конце года чемпионат Украины по кроссу, поедем туда и будем бороться. Наступную нагороду чемпионату здобула Івана Руденко з Новомиргорода. Дівчина фінішувала другою у бігу на 800 метрів. Завадило. Номер 13.09. Євген Шапота. Недостатньо хороший підготовка. Ну, я думаю, що поборолася, і друге місце – це теж хороше місце. І думаю, що результат був дуже-дуже хороший. Усього на рахунку наших легкоатлетів – 2 золоті, 4 срібні та 1 бронзова медаль. У загальному заліку чемпіонату збірна області посіла 9-те місце із 25 команд, на 4 позиції покращивши минулорічний результат. Велозмагання на картодромі. Каскад 5-й рік приймав відкриту першість спортивної школи №1 з велоспорту за трековою програмою. За медалі боролися біля 80 спортсменів, які представляли велоклуби та школи Кіровоградщини. Представникам інших областей на змагання до нашого міста завадив приїхати рясний ранковий дощ. На цих змаганнях присутня Кіровоградська область, в составі 5 команд, 2 команди з Кіровограду. Ну, у нас були погодні умови, що був дощ, багато команд і приїхали. Ми запрошували із Черкас, із Первомайська, також з Новгородки. Ну, вони не приїхали. На першості розіграли нагороди у 3 дисциплінах. Ці змагання проводяться, у нас є гід з місця, це 500 метрів, також гонка переслідування 3, для старших 5 кіл і групова гонка з вибуттям. Також діти будуть нагороджуватися по кожному виду. З корабля на бал потрапив кандидат у майстри спорту України Максим Ярошенко. Юнак щойно повернувся із Польщі, де у складі української збірної посів 3-те місце серед 28 команд Європи. Перед тим, як туди поїхати, ми дуже щільно будували свій графік, щоб дуже добре там виступити і показати дуже достойний результат. Задоволений спортсмен і своїм особистим виступом на міжнародному турнірі. Зайшов у 1-й десятці серед основної групи, яка налічувала десь 150 чоловік. Не було рівних Максиму і у Кіровограді. У змаганнях юніорів він переміг у гіті на 500 метрів, гонці переслідування на 3 кілометри і груповій гонці з вибуттям. За сумою 3 видів Максим Ярошенко – кращий серед юніорів. У змаганнях юнаків його успіх повторив Євген Крячко. А серед найменших учасників першості – кращий результат у Євгена Тесцова. На цих змаганнях на Женю та ще одного юного кіровоградського велогонщика Микиту Чугунова чекав сюрприз – 2 велосипеди. Тренерською радою було наше зібрання, і тренери самі визначили кращих спортсменів, які на протязі минулого року виступали на чемпіонатах України, на першості області і на першостях в різних містах, на першостях різних спортивних шкіл. Було визначено 2 найкращих спортсмена, ними стали Тисцов Женя і Чугунов Нікіта. Дуже приємно, що знайшовся спонсор, який раніше займався, який починав свою спортивну кар'єру на спортивній базі на Волкова 26, там де була спортивна школа Радії Вело. Він виявив бажання придбати 2 велосипеди от іменно для цієї спортивної школи. За минулий навчальний рік вдалося не один раз піднятися на п'єдестал пошани, каже Євген Тисцов. Я виграв багато стартів, але завдяки одним змаганням, це юнорські ігри, я отримав другий взрослий розряд, і завдяки цим соревнованням я отримав новий велосипед. Як і Євген, успішно виступив на всеукраїнських стартах і вихованець тренера Ігоря Крота Микита Чугунов. Я вже займалася 3 роки і дуже багато раз брав участь у змаганнях і займав призові місця. Мені дуже подобається,
Мені дуже подобається займатися велоспортом, займати місця. Новенький велосипед допоможе здобути ще не одну медаль, впевнений Микита Чугунов. Дуже кльовий, я в шоці, що мені його дали, звісно, дуже класний велосипед. Я на ньому буду більше вигравати. Наступним стартом для кіровоградських велогонщиків стане чемпіонат України з маунтенбайку, який відбудеться у нашому гаю десантників із 24 по 26 червня.